Інклюзивна освіта в Італії. Гості за кордону ділились своїм досвідом з буковинцями. Восьмеро італійських фахівців увесь тиждень проводили тренінги та практичні заняття для наших вчителів і майбутніх педагогів. Мар'яна Орищук поцікавилася, яка ж вмінність роботи з дітками, які мають освітні потреби в Італії та в Україні. Цього тіста будуть українські вареники. Начиння різне, кажуть активісти, бо ж хочуть здивувати італійців нашою національною кухнею. Аби гості частіше з тренінгами приїжджали у Чернівці, розповідає пані Тетяна. Дуже тішить, що в цьому році розпочалася вже робота зі студентами, тому що вони те майбутнє, яке вже прийде в школу і будуть мати хоч розуміння того, що такі діти бувають, будуть мати розуміння, що є певні нозології і як з ними працювати. 70 років тому в Італії почали активно захищати права людей, які мають обмежені фізичні можливості. А от інклюзивні класи там з'явились ще 40 років назад. Міська рада напряму розподіляє вчителів-асистентів і вихователів, які займаються у класах з дітьми, також організовує багато гурткової діяльності, знаходять соціальні кооперативи, з якими підписують офіційні договори, аби діти після закінчення школи могли відвідувати курси профорієнтації, де їх частково готують, аби вони могли знайти професію в майбутньому. Пані Ліна – мати дитини з особливими потребами. Її сину вже 17, і він навчається в коледжі. Аби допомогти сину, вона поїхала в Італію. Я була в школі в них на курсах, вони досить гарно розказують, про це діляться досвідом, багато що можна використовувати. Сподобалося, що вони використовують не тільки там розповіді, якісь книжки, а й наочність, яку вони виготовляють самі. Українцям потрібно повчитися в італійців, переконує жінка. Вони теж рекомендують, що соціум має бути готовий прийняти наших діток. Я пам'ятаю особисто, як коли в мене маленька дитина на руках, мені кажуть, здайте в інтернат, або там це для мами взагалі чути дуже важко. Вже п'ятий рік Іван Сандолович організовує обмін досвідом між українцями та італійцями. Вважає, наше суспільство повинно змінити ставлення до тих, хто відрізняється від інших. Ми привозимо італійців сюди, в свою чергу беремо делегації з України, це представники навчальних закладів, шкіл, університетів, привозимо до Італії, для того, щоб вони ознайомилися з середовищем, тобто, щоб вони бачили на свої очі ту інформацію, те, про що розказують італійці, які приїжджають сюди. Весь тиждень фахівці з Італії читали лекцію про інклюзію для освітян у 24-й школі та для студентів ЧНУ імені Юрія Федьковича. Інклюзія складається не тільки з людей, які з нею тісно зв'язані, так як працівники школи та університету. А інклюзія – це щось більш глобальніше, це всі люди, все навколишнє середовище. Над цим треба трішки попрацювати, аби люди розуміли, що таке інклюзія і як себе поводити з такими людьми. А от Федеріка вважає, що і в українців є багато хорошого в освіті. Ми бачили велику кількість спеціалістів, які працюють всередині шкіл. Це, наприклад, психолог, соціальний працівник. У нас у закладах нема такої практики. Це була б гарна ідея для нашої влади – запровадити такі посади в наших навчальних закладах. Мар'яна Орищук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.